У Хмельницькому замість вулиці Ціолковського, що у мікрорайоні Ракове, може з'явитись вулиця Героїв АТО. Виявляється, там мешкало найбільше військових, котрі загинули на сході. Я пропоную вулицю Ціолковського назвати вулицею Героїв АТО. А потім ми колись повернемося до того, про що ви говорили. Ще один аргумент на користь цього. Там поряд є військова частина, зовсім недалеко. Військовослужбовці якої велика частина живе в цьому мікрорайоні. А вулиця Суворова може змінити назву на Джеймса Мейса, дослідника Голодомору в Україні. Справжні пристрасті розгорілись під час перейменування вулиці Герцена, що у центральній частині міста. Від обговорення члени комісії перейшли на особисті образи. Ви спочатку образили, що в мене такий світоліс. Сказали, що я не маю права так говорити, бо я не знаю історію і так далі. Звичайно, не знаю. Ну, то бачите? Та все ж дійшли згоди. Я вважаю, що зрозуміло, в такі короткі терміни максимально проаналізувати не все вдається. І саме завдяки тому, що закон вимагає нас в стислі терміни провести саме цю роботу, тому, можливо, була і надмірна атмосфера, енергетика була доволі такою потужною. На сьогодні залишилося близько 50 вулиць, а пропозицій ще до можливих варіантів у нас було багато. Мені здається, саме тому було більше суперечок. А в принципі, той весь перелік, який був запропонований комісії, це вже третє засідання поспіль відбулось, на сьогодні всі пропозиції були опрацьовані. Отож, в обласному центрі можуть з'явитись такі вулиці. Замість Тамбовської, Ніни Косарєвої, вулиця Толбухіна може змінити назву на Ярослава Мудрого, Черняхівського – на Марії Примаченко, замість Шостаковича – вулиця Параджанова. Вулиця Чкалова може мати назву Георія Гонгадзе. За словами секретаря ради Михайла Кривака, вже найближчим часом усі запропоновані назви вулиць будуть оприлюднені на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Почнеться процедура обговорення їх протягом місяця. Після того міський голова має своїм розпорядженням перейменувати ті чи інші вулиці. Всі інші вулиці, які, так, якщо цього не буде зроблено до 21 лютого, то це буде вже зроблено обласною радою. І наголошує. Ми просто напрацьовуємо варіанти, пропозиції. Це зовсім не означає, що ті вулиці, які не підпадають під закон, вони будуть колись взагалі перейменовані. Тому що це дуже довгий шлях, початок якого ось саме зараз. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.